Перший автомобільний телеканал рушає у снігову пригоду на автомобілі «Шевроле Нива». У нас є приблизний маршрут, топографічна карта, досвідчені інструктори та 170 кілометрів цілковитого бездоріжжя. На стоянці сім новеньких свіжовимитих «Шевроле Нив» чекали на свої екіпажі. Маючи певний досвід подорожі на позашляховиках, ми розуміли, що у найближчі два дні в такому чистому вигляді машини вже не побачимо. Тому прагнули зафіксувати їх сяючими і готовими до битви з бездоріжжям. Враховуючи те, що пунктир на карті, котрий показував нам напрям руху, майже не пересікався із дорогами загального користування, очікування від майбутньої подорожі підігрівала цікавість. А чи впорається «Шевроле Нива» із таким непростим завданням і наскільки нам вистачить водійських навичок. Але колону супроводжувала команда клубу позашляхових пригод Off-Road Adventure Club. І мій досвід знайомства з цим дружним колективом підказував – приводу для хвилювань немає. Ми зараз будемо двигатися в направлінні Київського моря Вишгорода. Ми розділили общу колону НІВ і будемо ставити автомобілі своєго супроводження між вами, для того, щоб, во-первых, пробки, світофори і все остальное ми розтягнемося. Тому будете слідувати, я зараз скажу, кто у вас будет ведущий, у каждого звена. Собираемся все возле Вышгорода и потом уже переходим сразу же на бездорожье. Після того, як ми звернули з Вишгородської дамби, виникло перечуття, що пригода буде справді сніговою. Адже колія ставала все глибшою, і все рідше ми зустрічали прогалини, з-під яких проступав асфальт. Але поки що дорога дозволяла нам рухатися не повільніше за 60 км на годину. Єдине, чого на такій дорозі потребує автомобіль – це просушування гальм після чималеньких калюш. Адже попадання великої кількості води на гальмівні колодки може значно знизити ефективність їхньої роботи. Щоб запобігти прикрих сюрприз, треба не лінуватися після кожного броду, кілька разів коротеньку натиснути на педаль гальма. Милуючись чарівною зимовою красою, я упіймала себе на думці, що ми вже хвилин 20 не бачили зустрічних машин. Незабаром дві колі злилися в одну, а смужка лісу з обох боків посунулася ближче до нас. Ведучий колони вирішив зробити зупинку, щоб ми трішечки перепочили і ввімкнули блокування диференціалу. А це вірна ознака того, що справжні пригоди чекали нас просто за рогом. Вже за пару кілометрів наша колона змінила ритм пересування. Усім довелося збільшити дистанцію, а там, де колія була надто глибокою та на підйомах, їхати по одному. На цій ділянці маршруту я мовчки складала дифірамби людині, яка винайшла гідропідсилювач керма. Адже без цього блага автомобільної цивілізації в таких умовах я навряд чи змогла б керувати автомобілем. Навіть за наявності підсилювача доводилося докладати чималих зусиль, щоб тримати авто на заданій траєкторії. Втішало одне – такі вправи серйозно підвищують водійську майстерність і настільки зріднюють водія з автомобілем, що їхнє взаєморозуміння стає практично досконалим. Наша пригода набирає обертів. Важко сказати, де ми зараз знаходимося територіально, адже навкруги ліс і дуже глибока снігова колія. Ми вже заблокували диференціал і вимкнули понижену передачу, а крейсерська швидкість приблизно 15-20 км на годину. Такої сніжної зими Україна давно вже не бачила. Білосніжний шлях тішив око, але водночас передрікав неабиякі перепони. Бортовий комп'ютер Ниви ніяк не міг визначитися, чи то за бортом 0, чи то плюс 1. Проте 1 градус вже не відігравав ролі. Без морозу сніг був вогкий, мокрий і швидко перетворювався на слизьку тверду масу. Я це до того, що машини супроводу, які йшли попереду, мали величезний кліренс. А от Нива, хоча й демонструє 200 мм дорожнього просвіту, чим далі в ліс, тим частіше зачіпала днищем снігову масу. Перша «Шевроле Нива» в колоні час від часу просто штовхала переднім бампером цілий замет. Тож не дивно, що в якийсь момент техніка виявилася не всемогутньою. І знадобилася допомога спеціально підготовлених всепрохідників. І тут доречно буде нагадати просте, але обов'язкове правило. Під час буксування в жодному разі не можна стояти в безпосередній близькості від троса. Треба відійти якнайдалі, бо практика доводить, що у певних ситуаціях рвалися такі канати, які, здавалося б, і танк здатні витримати. А ще за кілька кілометрів ми з подивом виявили явні ознаки цивілізації. Дорогу було дбайливо розчищено, а в деяких місцях до неї примикали навіть окремі колії. Це була територія Косачівського лісництва. Тут, просто біля вікового дуба, якому, якщо вірити напису, вже понад 500 років, облаштована стоянка і дві бесідки для відпочинку та обіду. Є навіть місцевий наглядач, який терпляче чекає на свою частку обіду. Трохи перепочивши і попоївши, ми продовжили нашу подорож. Березовий гай змінювався сосновим лісом, а сніжний покров ставав дедалі глибшим.
За правилами офроуда, перед кожною складною ділянкою вся колона обов'язково зупиняється. Спочатку цю ділянку проходять найміцніші автомобілі, а потім дають інструктаж. Досвідчені джипери із нашого супроводу попросили переконатися, що диференціал заблоковано і понижену передачу вімкнено. Цей затяжний підйом вони рекомендували долати ходом, тобто не зупиняючись, намагаючись не перегазовувати. А якщо вже сталася ось така прикрість, машина не дотягла до кінця гірки і зупинилася, в жодному разі не можна сильно тиснути на акселератор. Адже тоді, коли все ще дужче закопаються у сніг, виїхати самостійно буде важче. В подібних ситуаціях найкраща методика – так зване розгойдування автомобіля. Долаючи кілометр за кілометром снігової стихії, ми переконувалися, що двигуна об'ємом 1,7 літра із потенціалом 81 кінська сила і обертальним моментом у 127 ньютон-метрів Chevrolet Niva цілком вистачає для проїзду настільки глибокої кулі, яку може проковтнути 20-сантиметровий кліренс та хід підвіски. Щоб найповніше відчути усі можливості Chevrolet Niva, організатори залишили для нас величезний шматок абсолютно недоторканої сніжної рівнини, в якій ми самостійно прокладаємо собі колію. А отут, де попереду не їде заряджений під найсерйозніший офроуд позашляховик, і виявляється уся підступність останніх зимових днів. Мокрий сніг під колесами перетворювався на липку масу і блокував рух. Проте машина впевнено виконувала поставлену задачу, і по кілька сантиметрів у кілька десятків підходів ми таки проклали собі невеличку колію обіч основної дороги. Зараз 6 вечора, і ми нарешті заїхали в першу якусь хоч цивілізацію. Це село Косачівка Козелецького району, а попереду ще 70 кілометрів шляху. Що зайвий раз доводить, рушаючи у позашляхову пригоду, неможливо точно розрахувати час прибуття. Наші сусаніни мудро вирішили, що нічний офроуд – то вже занадто. І швидко вивели нас на асфальтну дорогу. Тож за якихось 50 хвилин ми вже паркувалися біля одного з чернігівських готелів. Другий день нашої снігової пригоди почався із експрес-знайомства з містом Чернігів. Нам не вдалося побачити усі визначні пам'ятки, але ми встигли переконатися, що люди у Чернігові дуже привітні, особливо бурхливо нас вітали водії Chevrolet Niva. Тож ми не втрималися від фотосесії на фоні одного зі стародавніх храмів. Погода з учора ані трошки не змінилася. Бортовик вперто показував плюс один. А це означало, що попереду знову боротьба із мокрим снігом. Наш маршрут мав пролягати ось цією дорогою, але, як бачите, погода вносить свої корективи. Тут більш ніж півметра снігу, тому ми заїжджаємо іншим маршрутом. Коротка мандрівка селищем Шестовиця нам запам'яталася великим скупченням архаїчного транспорту і привітними аборигенами. Однак наш шлях лежав до наступного населеного пункту – Слабін, як то кажуть, навпростець, через поле. І саме тут ми відчули усю підступність природи. З того часу, як наші провідники робили тут розвідку, місцевість вкрилася кількома шарами свіженького снігу, який завдяки нульовій температурі ще й ущільнився. Тож два ведучі авто поволі проторували нам колії. А ми тим часом милувалися однією з найкрасивіших на нашій пам'яті зим. Саме ця ділянка стала справжнім випробуванням і для Chevrolet Niva, і для усіх драйверів. Вже подолавши поле, ми порахували, що просувалися зі швидкістю не більше 2 кілометрів на годину. Але кожен отримав безцінний досвід і просто неосяжну кількість вражень. Коли ми відправлялися по цьому маршруту, в першу чергу ціль була доказати, в першу чергу журналістам і, в принципі, доказати людям, которые будут потом это все видеть, что да, действительно, этот автомобиль способен на многое, что это не просто какой-то фейслифтовый очередной паркетник от GM АвтоВАЗ, что это действительно внедорожник, сочетающий в себе лучшие традиции внедорожных качеств, лучшие характеристики. То есть и у вас была возможность на личном опыте, сидя за рулем, убедиться, что это действительно автомобиль, который может грестись, в принципе, везде. То есть, в рамках, естественно, разумного, но по маршруту пролегал через села, в которых снег, в принципе, не убирался. Но он достаточно себя адекватно вел на дороге, то есть он был устойчив.
не говоря уже о лесных заснеженных дорогах, о этом поле, где снег достигает глубины, ну, по колено, доброе по колено. То есть, ну, в принципе, мы, да, мы получили то, что ожидали от этого ивента. Мы всегда стараемся сделать максимально интересным то мероприятие, которое связано, тем более, с внедорожной техникой. Потому что здесь ресурс по Украине, он абсолютно не ограничен, он абсолютно такой объемный. Мы можем все что угодно здесь придумать, сделать. И вы видите, даже сегодняшний второй наш день пребывания здесь, он спонтанно возник. Природные условия нам помогли просто в этом усугубить этот момент. Ну вот примерно это так выглядит. Каждый автомобиль — это техническая инновация определенная, со своими там сложностями, со своим внедорожным потенциалом. И естественно, физику не обманешь, всегда есть какой-то определенный процент стоп. Да? Почему? Потому что даже невзирая на ту глубину снега, а сегодня снег, вы сами видите, по колено практически. И здесь в большей степени даже уже Нива, да, если мы говорим о автомобиле Нива, то он является просто инструментом для преодоления вот этих безграничных полей и просторов устья Десны в данном случае. Насколько комфортно преодолевать, вот только здесь нюанс. И большинство вещей зависит непосредственно от управления водителей, их, от их мастерства, потому что здесь приходится нюансы ловить. Плюс каждый день, каждый фрагмент, каждый километр бездорожья — это определенный опыт, который можно приобрести только в таких условиях, а не в компьютерном изображении, методические пособия, либо школа. Я автомобилист со стажем, да, но у меня никогда не было полноприводного автомобиля, никогда. И я считаю, даже там клиренс в 10 сантиметров и 4 ведущих колеса — это лучше, чем просто 2 ведущих колеса. В любом случае, я сегодня, не сегодня, вот за эти 2 дня получил удовольствие. Впечатление замечательное, экстрима, драйва и адреналина выделилось немало во время этого пробега. Ребята с Украфта вели себя очень лихо, предоставив журналистам на внедорожное испытание замечательный автомобиль Chevrolet Niva. Новое я открыл одно. В нем есть блокировка дифференциала, и она работает. Это здорово, ура! Я, честно говоря, не ожидал таких возможностей, что этот автомобиль способен преодолевать такой снег, такие нехоженые тропы. И, в принципе, я немного сомневался, удастся ли нам проехать, но сейчас вижу, что очень даже неплохо. Самое яркое впечатление, ну, пожалуй, то, что у нас по бездорожью рекордно низкая скорость движения, то есть кому-то это покажется смешным, но на самом деле за 1 час мы проезжаем ровно 1 километр. Но зато мы полностью, полноценно испытали и автомобили Chevrolet Niva, и в такой дружной, сплоченной компании, как бы, это совсем не страшно. Через примхи природи і мокрий сніг організаторам довелося практично на 80% скорочувати маршрут другого дня. Та за останні 6 кілометрів бездоріжжя ми отримали більше досвіду, ніж деякі власники позашляховиків чи не за все життя. Головне, ми все подолали, не звернули назад. І ця пригода закарбувалася в пам'яті кожного учасника у розділі «Найяскравіші спогади». Наша снігова пригода добігає кінця. Ми надзвичайно багато дізналися про цей автомобіль, а головне – переконалися. Це справжній позашляховик. Доведено. Chevrolet Niva.